обслуговується матч Роман Оставчук із Івано-Франківська. Зараз він віддав свисточок на старт цього матчу. Гра розпочалась. Удалюк із м'ячем. Нещодавно виповнилось 32 роки. Ігору 1 червня було день народження. Тим часом атака Юлісі. Удар головою! 1-0! Гарин забиває! Назар Ігарин, номер 9, програє рахунок цьому матчі. Залишили без опіки зараз суперники Гарина. Нічого не заважало останньому пробити по воротах Лучного, і Гарин скористався нагодою. Семенів не врятував. Зараз момент, такий був у Карпат. Долетів м'яч до Христонька, але ось пауза у грі буде зараз. На газоні хтось із гравців Юності опинився. Христонько вже в штрафному майданчику. Нападник Карпат пробиває у ближній кут. Макогон, що чіпав м'яч? Так, зачепив м'яч Макогон, буде кутовий. Курташ віддав нам в руках, той до штрафного майданчика, Москалик з льоту, дали зараз пробити Москалику і ловився за голову Роман, розумів, що їх набагато краще цей момент реалізувати по м'ячу. Тільки ще й не зрозумів, дію зробив, напевно, передачу віддати, а повинні зараз Карпати повертатись Павлюк, вже якийсь таких до штрафного майданчика Павлюк. Намагається просто обійти суперника, Семенів. Було небезпечно зараз, але атака не завершилась. Канюк програв боротьбу зараз Луцькому. Два суперника було, Шевченко з Долотком відібрали м'яча. Запускай, запускай! Тручанський б'є вперед, арбітер дає свисток на кінець першого тайму. Якби не свиснув, там Москалик, звичайно, міг би сідати на велосипед і їхати до Вересенева. Тут капітан Юності. Канюк на місці, Шевченко. Підключає Долотка правим флангом. Лодко. Курташ десь не розрахував перед м'яча. Гарин у розріз. Хороша передача. Москалик пробиває. Ось зараз розрізали оборону Карпатик між маслом. Зараз гравці Юності. Вибили зараз Москалика Вічнавич із Семеновим і 2-0 табло. Москалик забиває. Кащів дісталося. Тим часом гра триває. Тут Макогон. Переводить м'яча на кутовий. Макогон. Небезпечний м'яч опускався під поперечку. Якби не Макогон, то, звичайно, ховок нас би змінився на табло. Кащів до штрафного майданчика. Тут Христонько вибігає за спини Подолюка. От зараз може бути момент, удар по воротах, є! По всіху прилітає м'яч, кутовий, показує арбітр. Допустом! По воротах! Небезпечно зараз може бути, Долотко в штрафному майданчику, але не віддає передачу ні на Губака, ні на Шевченка. Там... Ришкевич потужно, по стійку. Що там? Фол фіксує арбітр. Але де саме було порушення правил? Скільки там? Сім гравців в штрафному майданчику. У стінці стоїть, один лежить, бачимо. Ришкевич не пробиває, залишає м'яча партнеру. Той пробиває і що там? Кутовий чи ні? Так, кутовий буде. Майка. Збавляє зараз темп гравців Юності. По коліні дісталося Турчанському. Емоції, звичайно,
просто горять, вирують зараз у обох команд. О, як зараз обрізається капітан Юрій Гладенький. Семенів вже нічого не міг зробити, м'яч повз стійку пролетів. Ближче стійку, зараз не замикають, там і стійці. Хто там, Канюк, здається, був. Міг зараз головою закрити ось цю гру. Але не влучив по м'ячу, не встиг. Не встиг, Канюк дав стійку і момент змарнували. Знову м'яч у Юності. Чим незадоволені господарі поля, намагаються пресингувати. З останніх сил так же багато залишилось. Удар по ногах. І Лаврук побіг руками махатися із Самчуком. Сутичка на полі, невеличка поки що. Більше штовхнули, а не сутичка. На кого він прибіг? Що, жовта карта. І червона. І що, на цьому у нас гру завершено. 2-0. Кубковий матч, перший кубковий матч завершується перевагою Юності з 2 м'ячі. 2-0, Юність перемагає. Забивали Герель та Москалик. Через тиждень матч відповідь.